За програмою КМС Запорізьку область представлятиме і Анастасія Харченко. Дівчина 7 років присвятила заняттям художній гімнастиці. На її рахунку чимало перемог, як на міських, так і всеукраїнських змаганнях. Про підготовку до Кубка України каже. Ми будемо виступати 4 види. Обруч, м'яч, булави і ленту. Це буде многоборье. Ну, желательно вибитися. Ну, виходить, елементи мастерства. Ну, стоїть ще над рисками немного поработати. Яскравий приклад емоційності, краси та виконання технічних елементів бере для себе Поліна Каріка. Взірець для неї – відома гімнастка, фіналістка Олімпійських ігор Євгенія Гомон. З кожним разом спортсменка удосконалює свої елементи, унаслідуючи свого кумира. Одним із найвизначніших досягнень Поліни – перше місце на Кубку Дерюгіних, що пройшов у грудні 2017 року. На цьому дівчина не збирається зупинятись, планує і надалі займати першість і не тільки. Ми дуже довго, кожен день працюємо над видами, над емоціями, над елементами, над прыжками. Хотілося б стати міжнародним майстером спорту. Окрім КМС, у змаганнях візьмуть участь збірна Запорізької області, що виступить за програмою майстрів спорту. Дівчата змагаються як у груповій, так і особистій програмі. Груповий етап – шестиборство. Кандидатам, мабуть, легше, у них немає групових упражнень, тому, звісно, вони, мабуть, краще готові, якби не готували групові упражнення. А майстерам для нас складніше, тому що це збірна області, їм приходиться ще працювати над груповими упражненнями. Змагання пройдуть з 4 по 8 лютого в Рівному. Микита Карпій, Олексій Чернявський, телеканал Z.